Обмін та інші резонансні події поговоримо з народною депутаткою України восьмого скликання Надією Савченко. Пані Надію, доброго вечора вам. Вітаємо вас в етері четвертого. Доброго вечора. Ну от сьогодні ми всі спостерігали за тим, як відбувався обмін. Відзначається, що вперше ми повернули більше людей, ніж віддали за лінію розмежування. Ми от сьогодні протягом дня запитуємо в наших глядачів, а це більше чиї здобутки? Це більше сильної дипломатії і впливу команди Зеленського, його особисто? Чи все ж таки, як би не старалася українська сторона, все і далі залежить від Кремля? Яка ваша думка у тому, що нині вдалося це протиснути? Завдяки чому? Ну і яка перспектива, коли чекати нові обміни гіпотетично? Отака постановка питання, яку ви зараз поставили, мене цікавить найменше. Я вам скажу більше того, вона найнеправильніша. Тому що ви звикли ставити саме так питання, вся Україна звикла саме так ставити питання, а воно так взагалі навіть не звучить. Ви розумієте, це дань часу. От вам важко втовкмачити в голову більшості українцям, які були пропитані пропагандою з одного боку Порошенка, з іншого Путіна, які все намагаються сказати, чия це заслуга. Це заслуга закономірності. Знаєте, є такий закон закономірності і в фізиці, і в природі, і в людському існуванні. Тому всю цю категорію людей, яку зараз забрали, щоб ви розуміли, це категорія людей, яка довго розглядалася, тому що вона не вважала і не являлася цінною з точки зору військових полонених. Там не так багато військових вже залишилося. Це були люди, які називаються заручниками. Ви зараз назвали ті страшні ситуації, коли там зґвалтування, каліцтва, да, побої. Треба розуміти, що це ті громадяни, які ставали заручниками оцих от геополітичних, політичних ігор, військово-шпигунських ігор. Коли людей звинувачували в тому, що вони допомагають СБУ, і їх просто хватали і кидали до в'язниці, вони там знаходились досить довго. До них дійсно було досить погане ставлення. І цих людей було витягувати важко. Вони мали, з одного боку, їх називали кейсом політичні, да, з іншого боку, вони мають просту назву заручники, заручники ситуації, заручники війни. Тому хто тут вирішує зараз? Зеленський, Путін, Меркель чи Макрон в нормандському форматі, чи якась там мінська група? Мене вже абсолютно не хвилює. Дань часу. Люди відсиділи 6 років. 6 років ніхто їх не міг звільнити. Хто 6, хто 4, хто 2, дивлячись, хто в який час потрапляв. Треба розуміти, що такі люди не припиняться. Не припиняться бути не припинять їх брати в заручники, бо вони там є. Вони легка доступна мішень. Тільки ти косо подивився в бік влади, ти відразу агент Кремля тут, да? Ти відразу, не знаю, там посібник СБУ там. Все, тебе хватають до в'язниці. Тому добре, що це просто сталося. Я дуже рада за людей, які отримали волю. Вдячна всім, хто за це боровся. Ну, абсолютно, ми тут долучаємося до цього, приєднуємось. Тим часом 30 родичів полонених на Донбасі українців записали відеозвернення до Зеленського. Пропоную трохи приділити цьому уваги. За їхніми словами, в СІЗО та колоніях бойовиків досі залишаються десятки незаконно утримуваних людей. До багатьох з них застосовували тортури, і в списках є як політичні в'язні, так і військовополонені. От коротке відео, власне, звернення від родичів. Давайте подивимось. Мы рады, что проводится очередной обмен, но нам надоело видеть, как в списке на обмен попадают люди, не имеющие отношения к конфликту на Донбассе, и после очередного обмена заливаться слезами. Господин президент, вы знаете, что в нечеловеческих условиях находятся сотни преданных людей в Украине. Мой муж Матюшенко Валерий Николаевич в плену с 15 июля 2017 года, потому что любит свою страну. А я очень люблю своего мужа и мечтаю о встрече с ним. Своего сына Баранова Станислава я шукала среди живых и мертвых. Ділом дізналася, що він у полоні, при чому проходять в списках бойовиків, як Бажок Олександр. Скажіть, коли мій син буде вдома? Можливо, настав час почути нас і поговорити. Мій син – військовослужбовець 36-ї окремої бригади морської піхоти Віталій Чміль. Пішов захищати Україну за покликом серця. Він у полоні уже майже 2 роки, з травня 18-го року. Бойовики його не засудили на 17 років ув'язнення. Пане президенте, знаєте, як болить мамине серце? Якщо принаймні загадується, скажіть, коли нарешті будуть погоджені нові списки на обмін? Мій син Григорій Сінченко. Він один із тих хлопців, які пережили жесточайші пытки в підвалах Донецька і Луганська. Вернувшись із плену, мій син знайшов в собі сили і мужество
чтобы вернуться на оккупированную территорию и выполнить обещание, которое он давал своим товарищам, находясь в плену. Григорий устроил акцию протеста против зверских пыток, которые каждый день совершаются на территориях так называемых республик. Господин президент, пожалуйста, услышьте нас. Мій син Гордійчук Юрій Миколайович разом із сімома бійцями 53-ї окремої частини потрапив у полон. На щастя, деяких хлопців уже звільнили. А мій син Юрій Гордійчук, батько-одинак, якого на 11-річний син з нетерпінням чекає додому і досі залишається у полоні у ДНР. Своєю чергою міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексій Резніков в ексклюзивному коментарі 4 каналу і попросив, аби родичі полонених не підіймали градусу. Пряма мова. Ми сьогодні відновлюємо роботу з міжвідомчої комісії, яка буде займатися безвісти зниклими людьми. Тому дуже часто людину, яку запитуємо, стоїть питання, він підтверджений, не підтверджений, встановлений, не встановлений. І далі. Тому хто попадає в ці списки, це питання дуже делікатних перемовин. Нема поняття той краще, або гірше, або в алфавітному порядку. Забираємо всіх, кого можемо забрати. І будемо забирати і боротись за кожного. Будь-яке оприлюднення, прізвищ людей погіршує можливість переговорної групи працювати. Будь-яке збудження в ефірі навпаки робить, піднімає ставки. А я би не хотів, щоб це було торги, знаєте, як работоргівля, хто там більше, яка квота, більше-менше. Це дуже погана історія, і я би радив її утримуватися. І звертаюсь до родичів. Чим більше ви піднімаєте градус, тим більше ускладнюєте роботу переговорній групі. Пані Надію, ну от як вам така ситуація? Родичі говорять про те, що повертаємо ми звідти невідомих людей. Родичі вимагають повернення їхніх близьких. Резніков говорить, не нагнітайте. Знаєте, я от не знаю, хто такий Резніков і звідки він взявся. Я просто бачу чергового міністра, черговий раз на посаді. Були до нього такі самі міністри окупованих територій, які говорили все те саме. Не підіймайте градус, не давайте медійності, ми визволяємо, ми самі знаємо, що робити. Ваша медійність, ваша активність шкодить мінській групі, роботі мінської групи. Я вже всю цю ахінею чула. Я не можу зрозуміти. Вони що, ще не зрозуміли, що це не працює? От всі ці міністерства, вони не зрозуміли, що спрацювало виключно те, що говорили робити ні в якому випадку не можна. Це діалог, прямий діалог Зеленського і Путіна. Всі ці обміни, це продовження цього прямого діалогу. Не було б цього діалогу, сидів би там міністр один, другий, третій, і кавкав би нам далі в телевізор. І тепер подивіться на рила цих міністрів. Вони будуть вказувати в медійному просторі, як себе поводити людям, які переживають біль. Якщо вони такі розумні, вони повинні зібрати фокус групи, виписати чергові гранти, проїсти чергові гроші, як вони це дуже люблять, наняти чергових психологів заморських, сісти і поговорити з батьками. І сказати всім цим жінкам, тому що все те відео, яке ви показали, кожну другу жінку я там знаю. Кожна друга жінка була ще і мала ту проблему, коли я повернулася ще з російської в'язниці. Я бачила їхні очі, коли вони дивилися на мене, і Геращенко вихвалялася, от ми звільнили Савченко. Знаєте, що сказали всі ці матері й дружини? Ми дуже раді за Савченко, а де наші? І я не маю, що їм сказати в відповідь. Я знаю, що так і є. Це вони так відчувають. Тут не можна змінити їхні відчуття. Тому оцей от міністр, замість того, щоб говорити і критикувати їх в ефірі, міг би з ними поговорити і сказати, не просто от всі ті в списку, хто ще не звільнений, не просто, щоб вони писали відео Зеленському, а приїдьте до Києва, ми оплатимо вам дорогу. Давайте зберемося, пояснимо вам, чому ваші люди ще залишились поки що в неволі. Прийшов президент, поговорив з ними особисто. Хоч 5 хвилин сказав, що ми дійсно працюємо над тим, щоб забрати кожного. Вони б не писали тоді йому прямих звернень. Тому що всі ці люди відчувають і знають, як відбуваються ці обміни. Вони не завжди чисті, вони не завжди без грошей. Вони не завжди обходять корупційні ризики. І це все теж ми знаємо, тих, хто з тим стикається. Якісь люди дійсно знаходяться під табу ідеологічним. І їх будуть не випускати до останнього тільки тому, що якийсь людський фактор спрацював, і якийсь там, я не знаю, той, хто себе вважає великим князем на тих нещасних окупованих територіях, вирішив сказати, що цього ми не віддамо ніколи. Я теж це переживала, мені теж казали, що мене не віддадуть ніколи. Розумієте, от треба просто почати розуміти, що не робиться це так. Матері мають право звернутися до президента, мають право. Ніхто не має права їм закрити рота.
Міністр не має права такого в'якати. Його задача закрити рот і працювати для українського народу. Для того ми вибирали депутатів, які призначали його міністром. А от ви, пані Надія, сказали про те, що інколи власне процес обміну стикається з корупційними явищами, з корупцією. За вашими даними, це відбувається лише з того боку, з боку окупантів? Чи такі моменти присутні і з українського боку? Знаю факти, коли із українського боку були такі спроби і намагання. У нас просто більше людей до цього дотичні. Тому зазвичай такі речі не завжди проходять. Вони проходять в іншому, коли, наприклад, там треба десь випустити, да, або УДО зробити, ми теж знаємо корупційні ризики. Але людей, які саме йдуть на обмін, є дві категорії. Тому що ми розуміємо не то, що ті, хто йдуть на обмін, вони або повертаються з Росії, або з окупованих наших територій. Це дві категорії. Ті, що повертаються з Донецька і Луганська, трошечки легше для реалізації. Ті, що повертаються з окупованого Криму або з Росії, важко дуже реалізувати. Ми бачимо, що в Зеленського вийшло з початку каденції реалізувати і обмін з Росією, і зараз продовжуються поетапні обміни з окупованими територіями. Далі є категорія людей, в'язнів, які просто осуджені були, скажімо так, ще за законами України, коли Україна була цілісною і неподільною. І вони просто відбувають покарання. Вони хочуть переміститися із території окупованих на території підконтрольній Україні. Оце самий великий корумпований, скажімо так, корумпована складова. Це не є обміном, це є екстрадицією, хоча ми не можемо сказати, що це екстрадицією, тому що це наша земля, це наша Україна вся, тому це є, скоріш за все, етапуванням по областях. Але і такі механізми теж здійснюються. Тому повірте, там геть не все так просто. І я зараз не критикую і не висвітлюю цей процес тільки тому, що свого часу я зробила все, що треба було зробити. В 16-му році я опублікувала списки, почала їздити на ту територію, почала шукати прізвища людей. Хоча тоді так само сидів отакий от міністр і шавкав: ні в якому випадку не кажіть публічно, це зашкодить обміну. Ні, не зашкодить. Ми просто знаємо, скільки у нас тепер там людей, знаємо, які люди, знаємо, хто є, ми їх знаходить почали. І далі, да, ці етапи за етапами не будуть швидкими, вони будуть поступовими, вони будуть почерговими. Але тепер я бачу, принаймні, що Зеленський не робить на цьому піару, який робив Порошенко, пустого, надутого піару, що він просто монотонно виконує цю дію за дією, і воно діє. Ми бачимо, що за рік Зеленського відбулося по кількості, може не по кількості людей, але по кількості самих обмінів число, да, уже більше, ніж Порошенко обміняв, я не знаю, там, за всю свою каденцію. Тому що якщо брати те, що в 2014 році напряму обмінювали самі комбатанти з нашими офіцерами Збройних сил України, це не рахується. Те, що зробив Порошенко, це був, якщо якийсь один обмін на рік, і то з такими потугами. Зеленський не робить з цього потуг, хоча це важко. Просто йдуть обміни за обмінами. Все, ми виконуємо цю процедуру. Так буде йти розмінування. Територія за територією. Це просто процес, який треба виконати. Певно, ніхто не буде сперечатися з тим, що у Володимира Зеленського як президента є успіхи у частині гуманітарній, обміну в тому числі. З іншого боку, Зеленського критикують про те, що у політичній площині Україна програє. І ми погоджуємося на створення консультативної ради, що, власне, було підтверджено підписом Єрмака. Як вам здається у цій частині, наскільки позиція президента відповідає інтересам нашої країни? Мені здається, що в політичній площині Україна вже настільки програла за ці 5 років свій суверенітет, свою незалежність саме зовнішньому впливу. І я вам скажу, слава Богу, не російському, але і не рада, що західному. Тому що мене більше хвилює те, що при Зеленському не якась там консультативна рада. Зараз ми і так бачимо, коронавірус все заблокував, всі живуть своїм життям, окуповані території вже звикли жити так, як вони живуть, Україна звикла жити і виживати, як ми живемо. Але при цьому ми бачимо зовнішній вплив, який іде із Заходу в законотворчому процесі, в державно-адміністративному територіальному устрої держави. Що ви маєте на увазі? Закон про ринок землі. Земля, да, є основою життя. І в Конституції у нас записано, що це національна цінність. Де зараз земля розпродається? Яка національна цінність може розпродаватися? Поки ні. Поки ще не розпродається. Поки, да, поки залишилося Зеленському ще поставити тільки один підпис, тому що Разумков уже його поставив. Тому ми розуміємо, що у нас вистачає змін в законодавстві про банки, про трудовий кодекс, про взагалі все, що відбувається, це і є вплив. Не в Мінській групі, але вплив набагато потужніший і сильніший. Те, що в Мінській групі хотіли створити, це чиста фікція. Воно як би не запрацювало, так би
Воно просто, знаєте, це таке, щоб начебто ми щось зробили. Тому що якщо ми будемо говорити, що повинна була являти собою та мінська група, вона повинна була показувати волевиявлення народу. Навіть не статистику, а волевиявлення. Тобто референдум. Якби ми могли опитати і зробити те, що Зеленський нам обіцяв, коли йшов президент, що в нас буде народовладдя і референдуми, і ми могли провести референдум тут і запитати в людей, як ви хочете вирішити питання в політичній складовій мінського формату, саме от стосовно, яке стосується миру і об'єднання наших територій, і могли на тій стороні запитати, то тоді ми бачили б якийсь результат. Та група, яку створювали, я вважаю, що це була помилка, політична і навіть технічна помилка того ж Єрмака. Вони намагалися з Козаком домовитися про щось таке, що, в принципі, менш потрібне, ніж шуму, якого воно наробило. От і все, що я вам хочу сказати про ту мінську групу. Мене цікавить більше вплив, який здійснюється через Верховну Раду, через, я не знаю, кабінети міністрів, через всякі дурачі органи, наглядові ради, те, що стосується ресурсу України. Ми бачимо Ковалєва, ми бачимо Укрзалізницю, ми бачимо Укрпошту, ми бачимо Укроборонпром. Скрізь запущені руки іноземних кураторів. Я не вважаю, що така держава є суверенною, незалежною ні від кого. Андрій Єрмак, керівник Офісу Президента, якого називають, мабуть, ключовою людиною для реалізації мирного плану Зеленського, нині опинився у центрі скандалу. Народний депутат Геолерос опублікував плівки, ну і так далі, і так далі, і так далі. Як ви вважаєте, чи вплине це на інтенсивність переговорів, чи вплине все це на реалізацію мирного плану Зеленського? Бо розуміємо, що тепер довіра до Єрмака, принаймні у частини суспільства, стала значно слабкішою, а можливо і в президента. Поки що публічно президент не висловився. Як вам здається, чи матиме це вплив на настання миру на Донбасі? Мені дуже прикро, що молоді обличчя дуже швидко являються такими ж корумпованими, алчними до грошей, жадібними, як і старі обличчя. І це якийсь біч нашої нації, який нам доведеться ще чистить і чистить. Але якщо розглядати саме проблему, я не знаю, там корупції Єрмака в мінському процесі і в обміні, і взагалі в перемовному процесі між Україною і Росією, то я хочу сказати наступне. Був Сурков, був досить довго. Суркова немає, є хтось наступний, Козак, не буде Козака, буде ще хтось. У нас не було Богдана, був хто там Порошенка був, я не пам'ятаю вже, ну хтось там був. Був зараз там Богдан, був Єрмак, є Єрмак, да? Хто буде наступний, мене теж не хвилює. Тут вся справа залишається в одному. Є Путін і Зеленський, робота в їхніх руках. Був Порошенко і Путін, ми бачили, ніякого обміну, ніякої роботи, ніяких сподвижок не було. Тому Зеленський повинен розуміти, що мало довірити, надати такі якісь особливі доручення якійсь довіреній особі. Довірені особи можуть говорити дуже багато чого, але якщо ти йдеш шляхом до миру, ти повинен розуміти і оцінювати, і зважувати дуже обережно кожен свій крок. Тому що Україні не потрібен Донбас ціною Галичини. Так? Нам не потрібен мир ціною неволі. Тому отут всі оці кроки зважувати виключно Зеленському. Ну, от, власне, так і мотивують противники виконання мінських домовленостей, прихильники Порошенка, бо за його каденції активно мінські домовленості з українського боку не реалізовувалися. З іншого боку, Володимир Зеленський почав за своєї каденції ініціювати виконання цих домовленостей. В чому його і звинувачують, власне, в тому, що це відступ від національних інтересів України? Слухайте, а ви вважаєте, що Порошенко брехлива тварюка, яка брехала, що буде виконувати, брехала по світу їздячи, що ми дотримуємося мінських домовленостей і Росія їх не виконує? А тут ви раптом говорите, що Порошенко стримував виконання мінських домовленостей, не виконував, і тим він не зраджував український суверенітет і українців? Вам не здається, що це якийсь, я не знаю, колапс брехливий, я не знаю, як назвати, каламбур якийсь? Ні, Порошенко насправді проторгував суверенітет і незалежність України. Він проторгував Конституцію України як гарант. Він підписав мінський договорняк. Не Зеленський його підписував. Порошенко всі 5 років брехав, що ми його виконуємо. І це Росія його не виконує. Зараз Порошенко кричить, що він був героєм, бо він його 5 років не виконував. Він що вважає, що він такий хитро зроблений? І більше ніхто цього не розуміє. Знаєте, ми пройшли вже, слава Богу, епоху Порошенка. Лишилося йому тільки закінчиться і кінчиться уже взагалі в Україні, як будь-який, я не знаю, подразник і збурювач хворих мізків
зазомбованих українців, і в Зеленського все вийде набагато швидше. Зеленський не виконує Мінський. Те, як прописаний Мінський, виконати неможливо. І це треба розуміти, що Порошенко, коли це підписував, теж повинен був це розуміти. Що ті пункти, так як прописав їх Путін, вони не можуть бути реалізовані так, щоб це задовольнило Україну. Але Порошенко це підписував. Зеленський зараз намагається запропонувати іншу почерговість тих пунктів. Або виконання їх в іншій якійсь, в іншій формі. Якщо ми говоримо про референдуми і вибори там, да, то ми повинні якось спочатку зрозуміти, якщо ми даємо там людям можливість голосувати, як цей процес прописати? Як прописати дорожню карту? Так, щоб ми закрили цей кордон. Так, щоб люди могли зробити дійсно вільне волевиявлення. Це, що стосується політичного моменту. Ми не можемо дати особливий статус якомусь, якійсь території. Хоча треба розуміти, що Порошенко дав. Так, у нас же проголосований якийсь там закон, нікчемний, про те, що у нас там якийсь особливий статус для території. Особливий порядок місцевого самоврядування. Самоврядування. Ви думаєте, ми дуже сильно обхитрили? Ну от бачите, Пушилін чи Пушков, як його там звати, разом з тим, хто там ще в Луганську. От вони здійснюють особливий порядок місцевого самоврядування. А Порошенко залишився з носом, без Донбаса і без Луганська, без перемоги і при війні. Тому я вважаю, що Зеленському треба подумати. Мінський реалізувати можна. Просто треба більш довше проговорювати, не гнути чиюсь сторону і не підгинатися під іншу сторону, а дійсно сісти і по-людськи розібратися, як ми можемо це реалізувати. Почули вас, пані Надію, дякуємо за включення. Надія Савченко, колишня народна депутатка України, включалася наживо в обговорення.